Його життя нині у кольорах пікселя. Андрій – інструктор тактико-спеціальної та вогневої підготовки. Із журналістами він зазвичай спілкувався на тренувальних полігонах. Я 6 років служив за кордоном. Весь час на зв'язку з своїми побратимами, які наразі в гарячих точках. І вони зацікавлені, щоб люди виходили на нульовий рубеж, як найбільше підготовленим. Швидко кінцівки провірив, проміняв, все. Юлія – волонтерка, яка організовує акції та аукціони для збору коштів на ЗСУ. Дрони, тепловізори та навіть реанімобіль для евакуації – ця тендітна дівчина не бачить перепон для виконання запитів наших захисників. Ми вважаємо, що українська нація сильна саме через те, що ми круті, розумні, талановиті. Тобто це знання, це уміння. Та сьогодні подружжя із 6-річною донькою мають найбажаніше свято – день, коли вони разом. І цінна кожна хвилина. Булочка і шоколад. Андрій став до лав ЗСУ з початку повномасштабної війни. Найболючішим було рішення щодо виїзду дружини з донькою за кордон. Чоловікові було важливо знати, що родина у безпеці. Та Юля витримала у розлуці лише 3 місяці. Фізична безпека – вона важлива, але психологічний стан там значно важчий, ніж він тут. І я дуже сильно хотіла повернутися. У нас навіть колись був такий прикол, коли Анджеліна Джолі приїздила у Львів. Я кидала чоловікові скріни з новин і засипала його повідомленнями, чому їй в Україну можна, а нам зі Златою ні. Тож тепер, поки Андрій тренує захисників, дружина збирає гроші на найнеобхідніше для наближення перемоги. За час великої війни їхня родина стала лише міцнішою, зізнається подружжя. А час разом – справжньою нагородою. Родина – це базова цінність, і я вважаю, що це краєугольний камінь, заради кого ми захищаємо. Родина – це один з найліпших способів декомпресії. Я не буду казати за всі Збройні Сили, але в моїй бригаді керівництво це добре розуміє. І за найменшої нагоди вони дають особовому складу побути з родинами. Спільна мрія подружжя, щоб усі родини, яких роз'єднала війна, знову були разом. Я думаю, що Україна може, що вона незламна країна. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».